Продовж цілого дня сьогодні ми мали опитування на сторінці нашої е, програми Народне толк-шоу», де запитали Львів'ян дуже просто, і тих власних хто у нас підписаний, чи підтримуєте рішення Верховної ради дозволити випускникам шкіл з окупованих територій вступати у вищі без зно. Так, 4% голосів, 96% голосів сказали ні? Опитано 2,5 тисячі, станом на тепер вже майже 3 тисячі, якщо дивитися на Фейсбук сторінку, яка оновлюється? Тобто це позиції людей. Тому треба якось правильно їм пояснювати, що відбувається, доносити, і відповіді на всі ці гострі питання шукаємо нині тут у студії. Пане Любомере, а чи не варто нам можливо якось? Трішки глянути на Латвію і піти їхнім шляхом, де, наприклад, кожен восьмий, якщо не помиляюся, взагалі не має права голосувати, бо він просто не знає державної мови. Він не отримує відповідних документів. І люди, які там живуть все життя, і на старості можуть отримати документи для того, аби повноцінно відчувати мешканцем цієї країни. А ми так спокійно дозволяємо не знати мови, не знати історії і ще кажемо: а ми боротися повинні, так можемо боротися, повинні, бо вони знали це, а не для того, аби далі не знали. Не ж потім і не захочуть вивчити. Безперечно, ви є праві. В чому проблема? Проблема в тому, що в Латвії при владі латвійські патріоти, націоналісти, відповідно, вони розуміли, що якщо не почати боротися з тим русським міром, цей русський мір їх рано чи пізно почне атакувати. А в нас що відбулося? Замість Чорновола обрали кого? Правильно, замість Чорновола обрали Кравчука, людину, яка відповідала за е, радянську пропаганду. Потім, після того, що обрали? Ставленника великого крупного бізнесу кучму. кучму. Правильно, який створив олігархат. Батько І... олігархату. Батько українського олігархату. Потім українці зробили революцію, бо хотіли української України. Обрали Ющенка. Ющенко ким виявився? Занадто слабким. Що далі відбулося? Реванш, Янукович вже не президент, а Ющенко його призначив, по суті, прем'єр-міністром. Потім Янукович стає президентом, пробує, по суті, здати Україну, в Росію Знов повстає українське суспільство. І що відбувається? То саме, як голосує е -е, моє рідне місто, отак От голосує моє рідне місто. На жаль, де перше місце е, посідає, як я не помиляюся, одне з перших місць, у Львові, до речі, посідає Зеленський, точніше його партія. А далі ми ставимо питання: а як ж так відбувається? А звідки воно це все береться? А от звідти і береться? А коли, відповідаючи на ваше запитання, я взагалі вважаю, що всіх людей, які мали дотичність? До так званих ДНР і ЛНР, які намагаються назад е, інтеп... е, там, співпрацювати, працювати в Україні. І коли ми говоримо е, загалом про надання можливості їм після деокупації бути повноцінними громадянами України, я переконаний, що так, але тільки після перевірки Служби безпеки України, тому що за стільки років їм мозги так попромивали. Що я дуже сумніваюся, що більшість тих людей ну, вони ж виходять на мітинги за Путіна, там пам'ятник якомусь Сталіну встановлюють. За тим моторолою сотні тисяч людей виходили. Ну, де ж ці всі люди подівалися. А зараз починають нам говорити: та ні, ці люди виховали патріотів України. Їм треба дати просто переважне право. Вступ без НО. Ну кого ми дуримо? Просто це намагання сподобатися різноманітним. Верствам суспільства. А ми, українські націоналісти, завжди привикли говорити правду. Дуже часто ця правда є непривабливою і нас за цю правду не завжди підтримують. Але, на жаль, ми дуже часто вияв... виявляємося праві.